Так, а у нас на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Володимир, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго О, ранку, пане доброго. Володимире. Слухайте, як вам ініціатива про законопроект Володимира Олександровича прирівняти онлайн-докази до паперових доказів? Ну, поєднати це все в онлайні. Як вам? Це до юристів. Я не знайомий з текстом цього законопроекту. Угу. Ага. Ну, на жаль, думали роз'яснити там, ну, нічого. Слухайте, за роз'ясненнями треба звертатися. Так. Якщо йдеться про законопроект Офісу Президента, то треба звертатися за роз'ясненнями до Офісу Президента. Або до представників його партії. А з точки зору експертизи самого документа, то тут треба краще звертатися до юристів. Я політолог, а не юрист. Так що в даному випадку ви не зовсім точно вибрали суб'єкта для експертної оцінки. Я не можу коментувати суб'єктичні речі. Так, тоді, якщо як до політолога, от зараз у вас запитаємо, якщо говорити так про президентський термін Володимира Зеленського і про те, що він сказав напередодні, що за 3 роки він виконає усі свої обіцянки, ну, взагалі те, що планував. На вашу думку, часу вже тут залишилося небагато, так? Ну, ось він вже 2,5 роки на посаді майже, півроку. Ні, він ще 2 років не має на посаді. Якось дивно у нас все відбувається, тому що наприкінці травня 2019 року. От через 2 місяці буде навіть трохи більше, за 2 місяці з половиною, ну, приблизно, буде 2 роки рівно. Ну, рік, добре, рік залишилося. Ладно, давайте закінчимо тему з тим президентом, бо щось я думаю, що ви сьогодні в поганому гуморі. Слухайте, є запис Медведчука з Сурковим про Донбас. Точніше формулюйте запитання. Так. Причому тут поганий чи непоганий гумор? Я просто вмію рахувати. Коли ви кажете, що він 2,5 роки добре. Президент, я якось здивувався. Давайте давайте поговоримо про аудіозапис Медведчука з Сурковим про Донбас. Ні, так я про обіцянки. Давайте ви якось перескакуєте з питання на питання. Я готовий відповісти на запитання про виконання обіцянок. Давайте, так. Давайте, так, а чому от ви відразу якось там образилися, навіщо і чому? Ні, так ні, от, ні, ні, в жодному разі ми не ображаємося. Слухайте, якщо ми помилились у термінах, ви як фахівець зробили дуже правильно, ви нас виправили, за це ми вам дуже вдячні, і ми компетентної відповіді далі від вас чекаємо. Будь ласка, продовжуйте. Добре, да, от я відповім. Щодо виконання обіцянок. На мій погляд, треба бути обережним з новими обіцянками. Оскільки, от за моїм досвідом і за моїми спостереженнями, я не знаю жодного політика, підкреслю, жодного політика, в тому числі всіх наших президентів і навіть по закордонах. Я не проводив, правда, спеціальну аналізу цієї теми, але от, ну, те, що я знаю. Ну, ніколи не буває 100% виконання виборчих обіцянок. Ніколи. З різних обставин. Зокрема, от якщо йдеться про обіцянки самого Володимира Олександровича. Думаю, що він спробує виконати більшу частину своїх обіцянок. Їх у нього було, конкретних обіцянок, було не так багато. Тут ще є нюанси, є речі, які записані в передвиборній програмі, про які, я думаю, що багато з виборців взагалі не здогадуються, тому що не читали цю передвиборну програму. Потім є передвиборна програма і обіцянки партії «Слуга народу». Це вже трошки інакше. А під час самої кампанії сам Зеленський давав не дуже багато обіцянок. І деякі з них, насправді, виконати буде дуже важко. От чому я кажу, що треба бути обережними з от такими обіцянками новими. Ну, наприклад, от одна з головних обіцянок – це досягнення миру на Донбасі. Будьмо реалістами. Я думаю, що і сам Володимир Зеленський в цьому переконався. Виконати цю обіцянку можливо лише за згоди іншої сторони. В даному випадку йдеться про Росію і Путіна. Якщо Росія і Путін підуть на припинення війни, тоді, да, виконати цю обіцянку можливо. Але сам Володимир Олександрович стикнувся з тим, що Путін не дуже хоче. Так що от лише одна проблема, по якій лише одна тема, одна обіцянка,
по яким можуть виникнути проблеми. Тому от моя порада – краще уникати от таких однозначних нових обіцянок. Пане Володимире, але якщо ми заговорили вже про тему Донбасу, так, отака з'явилася гостра тема, так, у розпорядження одного з видань українських потрапив вже новий, це другий аудіозапис розмов, голоси на яких схожі на нардепа від опозиційної платформи «За життя» Віктора Медведчука та екс-помічника президента Росії Владислава Суркова, там, де вони обговорюють зв'язки з міністром оборони терористів ДНР, Кононовим. Тобто оці питання. На вашу думку, наскільки велика вірогідність того, що ці плівки оригінальні? Ну, це має сказати експертиза, але за голосами і за контекстом дуже схоже. Тобто могли мати місце такі розмови, так? Безумовно, у мене немає жодного сумніву. Жодного сумніву немає, що такі розмови не просто могли мати могли бути, а вони були, скоріше за все. А далі, да, якщо Медведчук чи там хтось буде спростовувати, добре, хай проводять експертизу, з'ясовують, хто, коли задокументував і так далі. Я просто нагадаю, в 14-15 роках у нас періодично з'являлися записи розмов керівників так званих ДНР, ЛНР, російських кураторів, там Бородая, от колишній прем'єр так званий ДНР. Зараз, до речі, ці розмови використовуються як докази, зокрема в справі про MH17 і там по деяких інших справах, зокрема, я так розумію, що будуть використовувати ці записи цих розмов як докази в Міжнародному суді ООН в Гаазі. Так що, думаю, що от розмови Медведчука з Сурковим із цієї ж серії. І того ж періоду. Це, суючи по контексту, кінець 14-го року. Так що у мене немає сумнівів в тому, що розмови були. Вони, ну і голоси схожі. Я по Суркову не можу сказати. Я не так часто його чув. Ну те, що там от в російських ЗМІ, там, можливо, не з'являвся голос. Але так я от не можу сказати. А Медведчук, да, схожий, інтонація і так далі. Точно також, як от, пам'ятаєте, був запис розмови Порошенка з Путіним. Так, було таке. Голоси, ну, дуже схожі. І для мене було показово, що навіть Єлісєєв, який був заступником голови адміністрації президента Порошенка, він не заперечував. Там так, хтось заперечував факт розмови, а він, Єлісєєв, казав про інше, що а чому ви дивуєтесь, це нормально так розмовляти з Путіним, це дипломатичний прийом. Тобто він фактично опосередковано підтвердив. Так що і в даному випадку, скоріше за все, розмова була, але я не можу робити експертних висновків. Так що, якщо так, хтось заперечує, хай подають в суд, ну, проводять експертизи і так далі. Тут одне з двох. Або експертиза підтвердить, або ж знайшли дуже хороших дублерів голосу, заморочилися так, ну, над цим. Це, зараз може бути все, що можна завгодно знайти. Але так, якщо це постановочна, ну, для постановочної розмови, там же, зверніть увагу, багато от таких міждамєцій. Там специфічні смішки там і так далі. Ну, тобто, це виглядає як жива розмова. Пане Володимире, не схоже, що вона змонтована, але знов-таки це моє суб'єктивне враження. Пане Володимире, отут таке питання, дивіться, ми зараз живемо в пору діджиталізації, так, тотальної. Кому може бути вигідно зробити таку постанову, на вашу думку? Ну, по-перше, я не сказав, що це постанова. Ну, це я кажу, що постанова. Це моя особиста наразі думка. Я думаю, кому може бути вигідно? Ну, а навіщо я буду оцінювати припущення про те, що це постанова і кому це вигідно? Я, скоріше, давайте можу сказати вам, кому вигідно оприлюднення цієї розмови. Так, і кому може бути вигідно, на вашу думку, оприлюднення цієї розмови? Цікаво. А тому про постанову, я вважаю, це, вибачте, але трошки маніпулятивне питання. То ви запитуєте людей Медведчука про постанову, про те, що це постанова? Так, ну от вигідно саме розмова, кому може бути? Я скажу, по-перше, от важливо інше. Ну, вигідно зараз, безумовно, в інтересах влади
зараз викласти цю розмову, продемонструвати, про що там йшлося і хто про що говорив. Але цікава і набагато більш важлива, суспільно важлива, інше. Розмова була записана явно нашими спецслужбами, ну як і всі подібні розмови записували. Записували, судячи по контексту, наприкінці 2014 року. І от тут питання, а чому ж тоді не викладали цю розмову? І все, і зрозуміло чому. Тут от якраз саме це цікаво і важливо. Тому що ну от в цій розмові, яку ви зараз згадали, це ж не перша вже розмова. Друга порція от таких розмов. І думаю, що не остання. Так от, там йдеться, наприклад, про, ну, згадується Порошенка. І в такому контексті згадується, що так, це дуже незручно колишньому президенту України. От зараз згадується Грицак. На той момент він був першим заступником голови СБУ, а потім став керівником СБУ. І, в принципі, зрозуміло. Я думаю, що він теж був дуже незацікавлений оприлюднювати цю розмову, якщо це робила СБУ, безумовно, якщо записувала СБУ. Хоча я не виключаю, що могла записати інша спецслужба. Так що, на мій погляд, от саме такі речі цікаві, і вони дуже показові, що була публічна сторона переговорного процесу, публічна риторика з боку президента Порошенка, а була таємна політика, і вона дуже сильно розрізнялася, відрізнялася від політики офіційної і публічної. Так. Пане Володимир, є новина, що Олександра Дубінського виключили із провладної партії «Слуги народу». Причина радикального кроку – порушення Дубінським статуту та непокора керівним органам партії. Да, так що? Де ми побачимо далі Дубінського? І як можете прокоментувати цю новину? Ми його побачимо там же, де і раніше бачили, в залі Верховної Ради України, але вже ще до виключення з партії, він вже був виключений з фракції, так що ми побачимо його, як і до цього рішення, в статусі позафракційного депутата. Теоретично, потенційно, хто знає, я не виключаю, він може створити якийсь власний політичний проєкт. Це можливо. Хоча я скептично оцінюю перспективи цього проєкту. Він, безумовно, буде помітною фігурою. Він вже є помітною фігурою і залишиться, поки буде ця Верховна Рада. Але все ж таки думаю, що потенціал його особистого політичного впливу є обмеженим. Щодо самої події, вона є закономірною. Після того, що сталося раніше, ну, по-перше, тут треба починати, коли все, звідки джерела, витоки всієї нинішньої ситуації. Фактично, ще з осені 19-го року Дубінський став головним опозиціонером у фракції «Слуги народу». Це підтверджується статистикою. Він був депутатом, який найбільше, в більшості випадків і найбільше за всіх інших, голосував всупереч позиції фракції. Тобто він не поділяв позицію фракції, да, так, у парламенті? Саме так, да. І це логічний вже вихід да. його. Це одна проблема. Друга проблема – те, що він через свої телеграм-канали організував ну, дуже конфліктну інформаційну ситуацію і всередині фракції «Слуга народу», і навколо неї. Так. Я ну, дивився деякі, ну, так званий «Чорний рицар», і там деякі інші були телеграм-канали. Слухайте, те, що він писав про своїх колег по фракції, от якщо б там про мене хтось так писав чи казав, я б руки не подавав цій людині. Тобто він розхитував ситуацію у середині фракції, так? Да, можна його да. назвати? Він таким, був конфліктогенною фігурою в середині фракції. Ну, а останнім, скажімо так, останньою краплею, безумовно, стали санкції США проти Дубінського і Деркача. І я думаю, що цим задоволенням скористалися у фракції «Слуги народу». На вашу думку? Він вже думку... давно був як кістка в горлі. Так. І тому думаю, що просто далі вже логічні події. Якщо виключили з фракції, далі прибрали з позиції керівника Київської обласної організації. А оскільки він зробив ряд демаршів після цього, ну от в останню неділю,
то буквально наступного дня його виключили з партії. До речі, це анонсувалось навіть, що його виключать. Так що все це логічно, закономірно. Дубінський неминуче до цього йшов. На мій погляд, у фракції і в партії відбувається зараз природний відбір. Так. Тих, хто опинився у внутрішній опозиції, від них позбавляються. Пане Володимире, ну от зараз пішов Дубінський, вже, можливо, нічого не заважатиме так консолідовано працювати фракції. На вашу думку, які прогнози, які далі законопроекти вони можуть вже ініціювати в майбутньому, які на часі? Ну, по-перше, щодо консолідованої позиції. Треба враховувати специфіку фракції «Слуга народу». Вона така ж страката за ідеологічним складом, за джерелами формування, як їх електорат. І це, безумовно, проявляється. Там же ж проблема не тільки в Дубінському. Ну, у Дубінського є такий вірний соратник, як Бужанський. Є група Коломойського, є група Павлюка, є зовнішні лобістські впливи. Тому проблема відсутності консолідованого голосування з деяких питань – це ж не проблема тільки Дубінського. Є внутрішнє протиріччя. Там є, наприклад, демократична платформа всередині фракції. Це люди з такими прозахідними поглядами. Так. А є декілька людей, їх небагато, там буквально на пальцях однієї руки можна порахувати люди з такими поглядами, що треба примиритися з Росією. А є там фан Лукашенка, є там один такий депутат, фан Лукашенка. Так що дуже різні є люди. Я не думаю, що буде якась чистка всередині фракції, це невигідно, тому що треба зберігати монобільшість. Абсолютно консолідованого голосування теж не буде. Я за досвідом можу сказати, в жодній великій фракції, а я їх багато бачив, ну, коли у нас вже почалася така партійна парламентська політика, так от, в жодній великій фракції, ні в нашій Україні, ні в партії регіонів, там, ні в БЮТ свого часу, ну і в інших, у Порошенка, ніколи не було одностайного голосування. Ніколи, так, ні у кого, навіть в партії регіонів. А тут так тим більше. Але зараз ми бачимо, що вони дійсно хочуть збільшити рівень консолідації. І от з'їзд, який пройшов, він якраз мав продемонструвати і посилення внутрішньої єдності, і єдність партії навколо президента. В принципі, це нормально. Але все рівно проблеми будуть, і особливо ці внутрішні протиріччя проявляються по кадрових питаннях. Щодо законопроєктів, слухайте, ну, знов-таки тут треба питати або Офіс президента, він зараз головний ініціатор, Кабмін буде подавати законопроєкти, але у Кабміна от якраз є проблеми в стосунках з Верховною Радою, зокрема і з фракцією «Слуга народу». І про це їм давно говорять, але вони якось досі не можуть налагодити ці стосунки. Але, безумовно, будуть ініціативи від самих депутатів. Ну, от на з'їзді, які ми згадували, там виступав Руслан Стефанчук, перший заступник голови Верховної Ради, і він озвучував деякі ініціативи, зокрема, от одна з таких ініціатив, яка поки не буде голосуватися, от з'явиться, і вона буде проходити обговорення. Це ініціатива про місцеві референдуми, законопроект про місцеві референдуми. Так, так. І є законопроекти, які чекають своєї черги, вони вже є. Це конституційні зміни по децентралізації. От його треба поставити. Я так розумію, що можливо от буде якась нова версія, тому що і після виборів місцевих можливо будуть деякі зміни в цей законопроект, а потім вже почнуть його конституційну процедуру. І так, ми зрозуміли. Має в другому читанні законопроект про скорочення чисельності депутатського корпусу Верховної Ради. Так. Пане Володимир, ми зрозуміли, дуже дякуємо вам за бадьорий настрій та прекрасну змістовну бесіду. Я нагадую нашим глядачам, що у нас був в ефірі Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимир, ще раз дякуємо. У наших ефірах буває весело, буває інформативно, а буває гаряче, та ніколи не буде нудно. Хочете знати більше? Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Правда тут».
І особливо, щоб не пропустити, вмикайте дзвіночок. Це є запорука оперативності.